Скульптор, художник, поет. За життя митець-геній був не визнаний у рідній країні, натомість відомий далеко за її межами. У Дніпрі влаштували День пам'яті скульптора Вадима Сідура. У школі сучасного образотворчого мистецтва, що носить ім'я митця, відзначили його 99-й день народження. Для відвідувачів підготували виставку картин та скульптур Сідура, екскурс у його біографію та майстер-класи. Антон почав захоплюватись творчістю Сідури недавно. Не дивлячись на тяжку ніч, що влаштували Дніпру росіяни, пропустити захід не міг. Повертається юнак додому у захваті. Планує надалі вивчати життєвий шлях скульптора. Підхід до мистецтва такий дуже нестандартний і незвичний навіть для наших часів. Але я на цій казачій роботі мені набагато більше, хотілося б побачити більшого. Я очікував всього, але такого ще ні. Для поціновувачів творчості Вадима Сідура художниця Аліна Набока проводила інтерактив. Учасники перемальовували картини митця, а за участь отримували подарунок – гравюру. Обирали доволі нейтральні роботи, які би були дуже характерними для скульптора. Але також, щоб вони не були якоїсь важкої тематики, там трагічної. А пані Ганна познайомилася з творчістю митця на початку війни. Саме його картини та скульптури надавали їй сил жити та рухатися далі. Його твори мають терапевтичний ефект, і коли дивишся, розумієш, що колись люди теж таке переживали, і вони вижили, і вони хочуть жити. Дуже було цікаво, дуже натхненно розповідали. Хотілося ще і ще. Організатори Дня пам'яті Вадима Сідура результатом задоволені. Кажуть, вдалося втілити все, що хотіли, та навіть більше. В минулому році День пам'яті скасували через війну, але в цьому році відновили традицію. Я вважаю, що те, що ми запланували, у нас вдалося, але ми маємо велику надію, що війна закінчиться, вона обов'язково закінчиться нашою перемогою. І тоді у нас буде змога на наступний рік, а це буде вже сторіччя митця, зробити більш розгорнутий, більш масовий захід. Пані Яна мріє, що після завершення війни музей зможе викупити оригінали робіт. Та люди матимуть можливість насолоджуватися роботами, яких торкалась рука великого митця. Вікторія Вахрушина, Антоніна Чуйко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».